Мудрі слова, і сьогодні велике християнське свято, Благовіщення Пресвятої Богородиці. Я впевнений, що вже всі 43 доби, що йде війна, всі віряни моляться за те, аби запанував мир. І от на питання, чи можна святкувати, радіти, коли на твоїй землі йде війна, Блаженніший Святослав, глава Української греко-католицької церкви, стверджує, що все ж таки можна і навіть потрібно, бо Бог підтримує зараз Україну, плаче разом з українським народом і обов'язково допоможе нам здолати загарбників. Головне – вірити. Давайте послухаємо фрагмент його проповіді під час Божественної літургії у Патріаршому соборі Воскресіння Христового. Ворог приходить до нас, щоб сказати, бійтеся, лякайтеся. Його пропаганда, його ідеологія є силою залякування. А сьогодні сам Бог каже, Україно, не бійся. Те слово «не бійся» роззброює ворога. Коли Україна перестає боятися, вона починає не просто вірити у власну перемогу, вона починає перемагати. Слово «сила Вишнього отінить тебе» є словом, яке, можливо, відкриває таємницю незламності сили України. Ми бачили в останніх днях, коли наш ворог насувався своїм військом на Київ, буцімто сама природа проти нього почала воювати. Українська земля, українські ріки та навіть радіація Чорнобильської зони. Сила Вишнього в дивний спосіб проявляється в боротьбі України, яка бореться із злом.